В студії сьогодні народний депутат від Радикальної партії, голова парламентського комітету з промполітики Віктор Галасюк. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, Радикальна партія вимагає підвищення соцстандартів, тож проголосуйте за пенсійну реформу, і це станеться з 1 жовтня. Що вам заважає? У нас є принципові вимоги до змісту пенсійної реформи. Ми 4 години мали нараду фракції з міністром соціальної політики Ревою, висунули ці вимоги, зараз ведемо перемовини. Це, зокрема, підвищення мінімальної заробітної платні не до 3700, як пропонує уряд, а до 5000 гривень. Ми пропонуємо, як це зробити. Це підняття прожиткового мінімуму не на 5%, як це пропонує уряд, це абсолютно недостатньо цих 60 гривень, а на 15%. Таким чином ми пропонуємо зробити прожитковий мінімум для непрацюючих 1500, це є основа для розрахунку пенсії. І третє, і це одна з найголовніших вимог, це встановити на рівні закону, що жодні пенсії і жодні соціальні допомоги в країні не можуть бути менше прожиткового рівня. Таким чином ми хочемо вивести на рівень 1500 гривень всі соціальні виплати і гарантувати їх індексацію на майбутнє. Адже саме це передбачено статтею 46 Конституції, яка не виконується. Тому сьогодні місія Радикальної партії – домогтися того, щоб запрацювала українська Конституція в сфері пенсійного забезпечення. Ну і дуже важливо це забезпечити підняття пенсій тим, хто має найбільший трудовий стаж. Це шахтарі, це металурги, це хіміки, енергетики. Для них підвищення, згідно наших вимог, буде сягати 1000 гривень і більше. Найменш соціально забезпечені верстви населення, такі, які сьогодні мають багато з них 949 гривень, вони будуть отримувати, згідно наших вимог, 1500 гривень. Тобто насправді, за це ми сьогодні боремося як леви. Насправді можна і 7000 гривень вимагати ту саму мінімальну зарплатню, але, напевно ж, держбюджет розраховується з реальних показників стану економіки. Ви знаєте, нас критикували з Олегом Ляшком, коли ми ще 2 роки тому пропонували підняти вдвічі мінімалку. Нам казали, що це не спрацює, це неможливо, це якийсь комунізм. Ми кажемо, ті, хто голосують проти, ті, хто не голосували, спробуйте прожити на 1600. Сьогодні, коли підняли мінімалку, коли пішли додаткові надходження до бюджету, коли 4,5 мільйони українців отримали додаткові суттєві доходи і можуть купувати хоч якісь товари, треба цей курс продовжувати. В собівартості української продукції заробітна платня складає менше 10%. В Європі це 30%. Тому не можна продовжувати цей антисоціальний курс. Треба підвищувати заробітну платню, підвищувати пенсії. Тоді у громадян будуть кошти, за рахунок чого купувати товари. І це, безумовно, підтримує також розвиток промисловості. І, безумовно, підвищувати зарплатню треба за рахунок росту економіки. Безумовно. Саме росту економіки. Причому, і ви вважаєте, темпами, що цьому допоможе ухвалення промислового пакету? Абсолютно. Бо з одного боку потрібно підвищувати соціальні стандарти, з іншого боку, потрібно розвивати українське виробництво для того, щоб ці кошти, вони на них купувалися українські товари. Лише вдалося ухвалити частину законопроєктів промислового пакету. За 4 місяці нічого не змінилося, то вони досі не працюють. Що ви далі будете робити? У нас абсолютно чіткі плани. Вчора була нарада з головою парламента, де ми вимагали проведення промислового дня у Верховній Раді. У другому сесійному тижні жовтня буде проведений такий промисловий день. І ми пропонуємо цілісний промисловий пакет, який передбачає індустріальні парки для того, щоб залучити закордонних і українських інвесторів створювати виробництво в Україні. Передбачає нову модель безкоштовного приєднання нових об'єктів промислових до інженерних мереж. Передбачає формулу державних закупівель «Купуй українське», бо подивіться, яка сьогодні ганьба коїться. Сьогодні міністр інфраструктури Емелян заявляє, що будуть купувати європейські бушні електрички. Це абсолютно нікуди не годиться, бо Україна сама їх випускає, Крюківським машинобудівний завод. Більше того, подивіться, Київ хоче купити польські трамваї ПЕСА. Тоді, коли є Львівський електрон, тоді, коли є Татра-Юг, вітчизняні виробники. Купуй українське, плати українцям. Таку формулу ми запровадимо в промисловому пакеті реформ, і тоді будуть зростати доходи ще більше. І, очевидно, лад треба навести саме в Укрзалізниці, адже підвищення тарифів на вантажні перевезення знову на часі на 22,5% без обговорення з перевізниками. Мотивація Укрзалізниці не міняє. Потрібні гроші. Та чи там вони шукають гроші? Не там. Насправді, наша команда Радикальної партії пропонує альтернативу. Як не підвищувати тарифи 3 роки і суттєво розвинути інфраструктуру Укрзалізниці, закупити нові вагони? Треба продати 10% акцій Укрзалізниці стратегічному інвестору. Це дасть кілька десятків мільярдів гривень надходжень. І на ці кошти треба купувати нові вагони, модернізувати дорогу, розвивати виробництво. Не треба підвищувати тарифи. Це буде виграш, який дозволить одночасно подолати корупцію,
розвинути Укрзалізницю і не піднімати тарифи. Тобто є розумні рішення. Як це втілити в життя? Потрібно прийняти відповідні нормативні акти. І сьогодні ми звертаємося до прем'єр-міністра, до міністра інфраструктури. І ми в парламенті готові забезпечити прийняття такого законодавства. Потрібна не огульна приватизація, не розбазарювання державного майна і не консервація тієї корупції і неефективності, яка існує сьогодні. Потрібен інший альтернативний шлях, який ми пропонуємо. Корпоратизація, залучення інвестицій. Не треба підвищувати тарифи, так як це сьогодні хоче зробити Мінінфраструктури. Тоді будуть працювати українські металурги, шахтарі, аграрії, будуть перевозити продукцію. Україна буде з експортом, гривня буде сильною, буде зростати доходи громадян. І ще прошу дуже коротко. І ще одна залізнична проблема – це нестача напіввагонів, скажуть металурги. Чому їх нерівномірно розподіляють між промисловцями і хто все-таки їх отримує? Я думаю, що безумовно проблема в управлінні Укрзалізницею, бо ті вагони, які є, розподіляються неефективно. Але це одна частина проблеми. Друга частина проблеми, що вагонів не вистачає. Щоб були вагоні, потрібні інвестиційні ресурси. Де взяти кошти? Ми кажемо, що їх треба брати не за рахунок підвищення тарифів. Кожен громадянин розуміє, що це таке. Ці підвищення тарифів лягають в ціну продукції. Треба робити корпоратизацію Укрзалізниці, 10% продати стратегічному інвестору, залучити надійного міжнародного партнера і на ці кошти розвивати Укрзалізницю і допомагати реальному сектору і промисловості нормально працювати. Дякую. На питання сьогодні відповідав голова Комітету Верховної Ради з питань промполітики Віктор Галасюк.